Програма є? Є програма опозиційного блоку. Що там написано? Ми її цілеспрямовано виконуємо. Що написано там? Вона є в вільному доступі і можна вільно почитати кожному. Ви опозиційного блоку, коли йшли на вибори у 14-му? Так, все пам'ятаю. От які? Ну, їх много. Ну, ключові 5 назвіть, хоча б 5. Ну, на ходу. Так зупиніться. На нет времени. Пам'ятаєте обіцянки, з яким опозиційний блок йшов на вибори у 14-му році? Задайте питання. Пам'ятаю, от я питаю, пам'ятаєте? Безумовно, задайте питання. 5 обіцянок назвіть, будь ласка. Ну, перше, ми завжди говорили, що ми партія міра. Обіцяли запустити роботу Суспільного антикорупційного корпусу у складі ветеранів АТО. Для цього ж не потрібно якісь голоси у Верховній Раді, це ж просто мережу можна створити. Чому таких ініціатив так і не було, а обіцянки були? Ще раз, антикорупційний... Всеукраїнська мережа захисту прав людини теж обіцяли створити, і теж 226 не потрібно. Дивіться, ви зараз берете про програми, які, в принципі, так. В політиці, я вам скажу, отак от просто, і щоб правильно аналітичні центри аналізовували, дуже важливо не просто програми, а правильно реакція на ті чи інші події, тому що світ змінюється. І те, що ми говорили 3 роки тому, на сьогодні може бути не актуально. Простими словами, інколи обіцянки виконувати не актуально. Ні, іноді потрібно виконувати обіцянки, але за 3 роки і трошки може помінятися. Да? І ми робимо трошки більше, мабуть, ніж просто пообіцяли. З приводу обіцянок Батьківщини, коли йшли на вибори, пам'ятаєте? Які, що саме вас цікавить? Що поки не було написано, які обіцянки? Що саме вас цікавить? Задавайте ваше питання. Обіцянки, пам'ятаєте, які так, чи ні? Так, пам'ятаю. Які пам'ятаєте? Пам'ятаю всі. Що вас цікавить? Які ключові пам'ятаєте? Всі ключові пам'ятаю. Пам'ятаєте, з якими обіцянками йшли до Ради Народних фондів? Тут передвиборчі свої програми. Я думаю, мабуть, у них це треба спросити. Дякую большое. А ви хто, що, з Народного? Ні, з Народного фронту. Я ж вам нічого не говорив. Раптом що Євген Дейдей нам справді нічого не сказав. Жодної обіцянки Нарфронту. Бо їхні обіцянки – то страшна таємниця. Схоже, для самого Дейдея теж. А от в БПП все прозоро. За все хороше проти всього поганого. Може здатися, що ми попросили депутата сказати у мікрофон тост, але ні. Це він пригадував програму найбільшої парламентської фракції – президентської. До речі, в цілому не дуже помилився. Десь так і написані передвиборчі програми всіх політсил. Наче писалися за келихами. І взагалі був ще фуршет з караоке, тож часу детально продумати їх не вистачило. Окреслили все хороше в загальних рисах. А потім, коли обралися, одразу, не гаючи часу, взялися виконувати. Вдаватися в деталі знов не було коли, тож вийшло, як вийшло. Партизанський загін під проводом радикала Лозового пустив під окіз російський ешелон з танками. Новини з такими заголовками ви могли б читати, якби радикальна партія Ляшка за 3 роки виконала свою екзотичну програмну обіцянку – створити потенційні партизанські загони. Чому загони потенційні – загадка. Але потенційно ви також могли б роздивлятися фото, на якому Мосійчук із Кошелєвою повзуть по вогких поліських болотах. Утім, щось пішло не так, і замість партизанських загонів у радикалів почали з'являтися кадилаки, бодігарди, нові маєтки і регулярні виграші в лотерею. Хоча дехто з радикальної партії все ж намагається втілити в життя цю передвиборчу тезу. Депутат облради від радикалів Олег Аверіянов. Кажуть, на допиті стосовно тендеру на пожежні машини радикал Аверіянов мовчав як партизан. Може, партизанські загони Олега Валерійовича все ж таки є, просто про них ніхто не знає, тому що вони секретні, секретні партизани Олега Ляшка. Насідайте пізніше. Коментарі не дають. Обіцянка створення партизанських загонів. Де вони? Вони були в програмі, і ви не читали програму, очевидно. У програмі була обіцянка створення партизанських загонів. Чому ця ініціатива не реалізована? Чесно, я не знаю зараз, де яку обіцянку ви говорите. Партизанські загони
оборони, для оборони міст, великих міст цивільного населення. Я не можу зараз, от просто ви зараз можете сказати, хтось там десь сказав, а я не розумію, про що зараз конкретно йде. Це така от програма. Про йде мова. Я можу сказати про взагалі, про зміну, скажімо, питання там, оборони, да, тобто це, ну, ми багато дійсно. Партизанських загонів імені Ляшка немає. Ще раз кажу, у нас партизанських загонів де? В Києві має бути партизанські загони? Я не знаю, це ж ваша програма. Хто таке сказав? Ми казали, що уви, це моя, до речі, мої слова. У випадку збройної агресії Російської Федерації ми створимо партизанські загони, перетворимо життя окупантів. А ви не бачили, що там діють партизани? Ні? Не бачив? Так це ви організували? Ще раз вам кажу, якщо навіть і маю до цього відношення, то вам чи будь-якому іншому шанованому ЗМІ про це повідомляти не буду. І ще трохи екзотики. НЛО в програмі самопомочі – невпізнана лабораторна обіцянка. Створити мережу державних ключових лабораторій. Що це за лабораторії? Представники самопомочі відповідають на це питання так, наче їм цю обіцянку в програму підкинули. Ви просто знайшли дещо у програмі, що не змогли зрозуміти. Може, ви поясните, давай. Тому що ваші однопартійці давай. Не завжди змогли давай. Пояснити, що це. От, наприклад, створення мережі державних ключових лабораторій. Це яких? Що за ключових лабораторій? От прямо цитата з передвиборчої програми, і контексту немає. Це просто пункт. Створення ключових державних давайте лабораторій. Давайте я повернуся до того документу, потім вам відповім. Створення мережі державних ключових лабораторій. Це що? Дивіться, я в Верховну Раду потрапив як самовисунення. І участь у напрацюванні програми, очевидно, що не брав. Створення мережі державних ключових лабораторій. Це що? Які царині? Не написано. От написано. Ні, покажіть мені тоді програму. Цей розділ, очевидно, є в якій. Ой, вибачте, це, ну, цей програмний пункт, якщо він є справді, він є частиною якогось розділу. Буде просто написано було. Обіцяємо дві крапки відстоювати. Покажіть оригінал. От, бачите? Виборча програма партії «Об'єднання самопоміч». Нема розділу, то просто «Самопоміч обстоювала». Створення мережі державних ключових лабораторій. Нема більше. Чесно, в мене немає коментаря. Я підозрюю, що це пов'язано з медициною. А я думаю, все ще простіше. Державні ключові лабораторії – це лабораторії із виготовлення ключів. А що українці народ неуважний, то ключі гублять, то голосують, не читаючи програм. Зрештою, і самі депутати дивувалися своїй обіцянці так, наче ми взагалі перші, хто повністю прочитав їхню програму.